Это наша страна богатая, наша! Розкіш і велич могутньої імперії. В інтернеті росіяни демонструють, як вони люблять свою вітчизну і на що готові заради неї. За родину! За мать! За отця! За совєти! Росіяни всюди, де тільки можуть, ліплять свою власну свастику – літеру Z, гордо називаючи патріотизмом те, що весь цивілізований світ вважає збоченням. Люди, які підтримують військовий конфлікт Росії, вони абсолютно віддані російській пропаганді, і вони вважають, що саме таким чином демонструється велич і значимість цієї країни, а відповідно, якщо і країни, то і мене. Мене якого, можливо, неуспішного в житті, людина, яка змушена купувати продукти по акціях або ходити в туалет на вулиці, разом з тим я можу пишатися ракетами, танками, телевізійною картинкою. І така сліпа любов до вітчизни виношується з дитинства і передається з покоління в покоління. Померти за Росію, за перебріком, готують мало не з пелюшок. Молодь на камеру радо зізнається в любові бункерному діду. За державу росіянам болить від народження і до смерті. Пенсіонерки із загонів Путіна, яким і самим би не завадила фінансова і, вочевидь, медична допомога, і ті кидаються в інформаційний бій із уявним ворогом. І ми, отряди Путіна, не можемо далі більше терпіти. Що ж ти зробив, Байден? Боже мой, то ты залезешь на самолет, да не вылезешь, то ты не знаешь, с какой ты женой живешь, как ее зовут, ты не знаешь. И вдруг ты замахнулся на нашего Путина. Ты даже не имеешь права это слово произносить, мы тебе запрещаем. Оця ж маса ідіотів, я би не назвав патріотами, які насправді не мають практики нормального життя, і вони хочуть бути корисними і значимими. І держава дає їм можливість проявляти свій життєвий ідіотизм саме в такій формі. Паш! На якусь мить може здатися, що справжній патріот Росії завжди готовий ризикувати життям, захищаючи рідну землю. Ось двоє чоловіків, які, схоже, добряче хильнули за велич своєї держави, пішли воювати з дорожніми знаками, бо кольору вони – жовто-блакитного. Боже, яке кончене! Та коли справа доходить до реальних дій, більшість російських патріотів воліють лишитися у диванних військах. Патріот? Да. На що ти готов ради своєї країни? Пойти воювати. Готов? Да. А можна тоді попросити оставити свою фамілію і підпис? Це патріотичний список, і в случае всеобщей мобілізації тебе в числі перших... Не хочу. Це опитування провели на вулицях російських міст. Патріоти, які на словах ладні на все заради своєї країни, щойно запахло смаженим, накивають п'ятами. Що готов ради своєї країни? Да ну на все, як діди наші, на смерть, наверное. На смерть готовы? Да. Нет, а это на патриотизм. На что готов ради страны? Умереть. Не, ну на такое я не готов. Вы патриот? Конечно. На что вы готовы ради страны? На все. У нас есть патриотический список. А можете, пожалуйста, нам оставить свои данные? И в случае всеобщей мобилизации у вас будет... Подождите, почему? Мужчина, почему не готовы? Ті, хто втекти від воєнкома, не встиг, тепер зірки пропаганда тебе. Победа одна на всех, мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный. Ось цей хлопчина у лікарняній палаті втратив ногу на фронті, але знову рветься в бій. Ампутирую, стрельну. Ну, це нормально. Я думаю, просто не важливо. Це он. Стану в строй. Да.
в рядах вооруженных сил. Дальше буду служить России. А цьому герою Оркостана медальку за війну проти українців допомагають обмити друзі по чарці. Бо сам винуватець свята з війни приїхав без рук. Та за втраченими кінцівками, каже, не сумує. Несмотря на то, що з вами така ситуація стосується, було то ще хуже, ще туди. Я хочу сказати, що ну, нету смисла не було. На український фронт вмирати відправляють людей із соціальних низів, це з регіонів, з окраїн, де немає соціальних ліфтів, крім як військові сили. Або відправляють людей, які є підневольні, ну це вчителі можуть бути, це можуть бути лікарі, це можуть бути злочинці. І ось яскравий доказ тому, що людина сповна розуму вбивати мирне населення та рівняти з землею цілі міста не піде. Цей натовп зеків у дворі адигейської колонії без п'яти хвилин новобранці. Все їдуть, коротше, то лі красть, то лі воювати, хуй займеш. Рецидивіст, п'яниця і нероба, істота, у якої вітер у голові і в кишенях. Такий він – портрет справжнього російського патріота. Патріотизм у Росії – це наче тест на IQ. Бо той, хто більш-менш тямущий, розуміє, що його країна загрузла у крові і робить своїх громадян убивцями. Але така людина, скоріше, вважається зрадником, аніж патріотом, адже робить усе, щоб такої участі уникнути. Справжній патріот російського зразка – це істота, яка беззаперечно вірить в усе, що говорять по телевізору, і жадає крові. Саме такі створіння зараз найбільше потрібні Росії, як гарматне м'ясо. З вірою у Збройні Сили України Ніна Коломієць, Василь Дендін. Подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.